Дорогі брати і сестри, всіх вас сердечно вітаю зі святом Покрова Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії, а також із Днем захисників України. Молитва «Радуйся, радости наша, покрий нас своїм омофором», пісня «Многая літа» – так відбувалась божественна літургія з нагоди свято Покрови Пресвятої Богородиці. Захід за участю блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія відвідала Ольга. Жінка приїхала з села Євгенівка Баштанського району. Як дізналася, зібралася в церкву йти до нас у Васильівську. Ну, мені сказали, що не буде, буде якби тут оправиться. Ну, маршрутка привезла. Про свято знаю, що Божа Матір якби покривала народ, у важкі часи вона просто покривала і захищала. Ну, це правда, я вірю в це. На божественну літургію прийшов миколаєвець Юрій Діденко. Говорить, для нього це свято має особливе значення. Для мене це можливість пошанувати всіх українських героїв, починаючи від козаків, від наших славних лицарів древніх і до тих, кого я вже згадував, сьогоднішніх захисників і захисниці української держави. Божественна літургія відбувалася у Кафедральному соборі Касперської ікони Божої Матері. Предстоятель Православної церкви України Епіфанії розповідає про походження свята Покрови Пресвятої Богородиці. З передання відомо, що особливе явлення Божої Матері сталося у Ланкетському храмі Загорода під час всенічного бдіння у 4-й годині ночі. Царгород опинився перед загрозою раптового нападу ворогів у той час, коли військо перебувало в поході. Пречиста Діва довго молилася зі сльозами, а потім зняла зі своєї голови мафорій чи омофор, тобто верхнє покривало, і розпростерла його над народом. У проведенні божественної літургії допомагали митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир, єпископ Херсонський Таврійський Никодим та інші священнослужителі. Сьогодні на запрошення правлячого архієрея Миколаївської єпархії митрополита Миколаївського Богоявленського Володимира з першосвятительським візитом відвідав Миколаївську єпархію предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, який очолив божественну літургію у день свята Покрови Пресвятої Богородиці, а також престольне свято Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Представник прес-служби Православної церкви України священник Михайло Омелян розповідає, українські козаки шанували Пресвяту Богородицю і її покров, а також будували храми, присвячених Покрову Божої Матері. У наші сучасні часи, новітні часи, Богородиця своїм омофором покриває захисників та захисниць нашої батьківщини, які на сході боронять нашу територіальну цілісність, боронять і захищають Україну від нашестя чужинців або, якщо сказати так, як є, від російського агресора. І тому і сьогодні Богородиця допомагає нашим українським захисникам, вони перебувають під її покровом. За інформацією начальника сектору превентивної комунікації Олексія Цепка, захід відвідали 250 людей. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.